А тем временем в ГПУ заявляют, что процесс расследования событий 2 мая 2014 года затягивается из-за малого количества сотрудников, привлеченных к делу. Всего 3 следователя. Сейчас идет проверка в отношении примерно 20 работников одесской милиции. Устанавливается их причастность к развитию событий 2-летней давности. Тем не менее, 2 бывшим руководителям одесской милиции, начальнику областного управления Лутику и его заму Фучиджи, объявлено о подозрении. Маємо ситуацію, що Інтерпол відмовив оголошення міжнародний розшук Фучиджі, теж, як і у справах щодо підозрюваних до злочинів під час Майдану, називаючи ознаки політичних переслідувань. Знову ж, не розписуючи, не конкретизуючи, в чому ці ознаки і чи можемо ми переконати і надати якісь дані, які їх переконають в іншому.